За всю войну, Вторую мировую, бомбардировщик таранил истребитель. Обычно бомбардировщики падали на Ахтелла, помните, подвиг недавно Ахтелла, они падали. Це Володимир Бухтіяров, відомий криворізький письменник, публіцист та історик. Так у стінах Центральної бібліотеки 5 травня він презентував свою чергову збірку автобіографічних фактів про 130 працівників ЦГЗК ветеранів Другої світової війни. На зустріч із письменником завітали зо 2 десятки криворіжців. Серед них і пані Ганна. Вона, як справжня поціновувачка творчості автора, прочитала усі його книги. Говорить, більше всього вразила енциклопедія Криворіжжя. Завдяки їй дізналась про місця, в яких раніше ніколи не бувала. Надзвичайно цікаво. Надзвичайно вона живе цим. Вона живе в цих подіях, які вона відслідкує. Майже все, що він готує, він ту свою роботу він її насправді не оцінює. Він її просто робить і віддає людям від всього серця. Над цією книгою автор працював біля року разом з Віктором Артюхом, який є керівником проєкту створення збірки. Аби точно передати історичні факти життя ветеранів-комбінатівців, знавець історії міста опрацював інформацію з архівів, інтернет-видань та особисто зустрічався з близькими учасників Другої світової. Вже через 2 дні після презентації фронтовиків з Центрального у стінах 5-ї гімназії письменник представив криворізьким читачам ще одну книгу про героїв, які навчались тут – 6 льотчиків – Бориса та Дмитра Глінку, Василя Михліка, Віктора Дудніченко, Івана Лавроненко та Івана Кобилянського. «Восьмизоряне сяйво» отримала таку назву на честь відзнаки Герой Радянського Союзу, якою достоїли льотчиків, а декого навіть двічі. 8 золотих зірок. Це рекордсмен і Дніпетровщини, напевно, а може і України. Коли школа виховала 6 героїв Радянського Союзу, серед них 2 двічі, 8 золотих зірок на школу. Дуже багато матеріалів зібрано. І я злегка ще написав цю книжку. Це 6 таких мікроповістей документальних, використанням документів, фотографій унікальних. Це вже 32-ге видання на рахунку Володимира Пилиповича. Над створенням цієї книги працював 4 місяці, зібрав немало матеріалів, знаходив інформацію в архівах та інтернет-виданнях. Особливо автор вдячний за підтримку, яку надала голова громадської організації «За рідне місто» Ольга Бабенко. Вона співпрацює з Володимиром Бухтіяровим вже не перший рік. Розповідає, читала майже усі його книжки, а деякі моменти в них навіть викликали сльози на очах. Я благодарна Володимиру Филипповичу Бухтіярову за його творчество, за його любов к слову, за достовірність, за той труд, який він вложил свое сердце в создание этой книги. Я очень рада, что у нас она получилась. Посвящена она Дню Великой Победы. Я хочу сказать, криворожанам есть чем гордиться. Это уникальный случай. Такого случая нет ни на всей территории постсоветского пространства, ни даже в мире, где из одной школы 6 летчиков, 6 пилотов, 6 спасителей всего мира от нацизма вирослись, воспитались. Обидві презентовані книги – далеко не перші збірки Володимира Бухтіярова про подвиги криворіжців під час Другої світової. Письменник каже, головна його мета – нагадати читачу про героїв свого міста та країни. Владислава Рудіюк, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський.